Вітаю вас, друзі, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, теж буде така. У нас сьогодні тема, яку там часто не дуже люблять в Україні, але вона дуже важлива. Чому? Тому що, взагалі-то, відкрию вам по секрету, друзі, от коли ти йдеш, в Європу, от там є таке просто от така основа, яка називається слово «права людини». Прикиньте. І от без цього нам якось дуже важко буде жити. І от ми сьогодні про ці права людини в дуже широкому контексті дуже актуальних тем сьогодні поговоримо з людьми, які якраз займаються професійно їх захистом. А конкретно двома пані з Центру прав людини «Зміна». І у нас сьогодні в гостях Онисія Синюк, правова аналітикиня, власне, «Зміни». І пані Альона Луньова, яка у нас адвокаційна директорка «Зміни». Вітаю вас, шановні. Вітаємо. Вітаємо. Вот. Ну, а давайте ми розпочнемо, напевно, з, ми відкрию секрет, ми домовились, про що, звісно, ми домовились. Але менше з тим, це дійсно важлива тема, тому що, я думаю, останнім часом дійсно в суспільстві багато цікавих дискусій на ту тему, яку розпочав і президент, і там різні, і омбудсмен про це говорить, багато хто говорить, і дружина президента про це вже говорила. Мова йде про подвійне громадянство, в принципі. Але розпочнемо ми з конкретного аспекту, а потім підемо до більш широкого. От який саме конкретний аспект, тут дуже цікаво, це, я так розумію, ми поговоримо зараз про російські паспорти, про паспорти, отримані на окупованих територіях нашими людьми і так далі. Прошу вам слово. Ну, я думаю, що будемо говорити, принаймні, почнемо з того, чим ми дійсно займаємося. Ми займаємося питанням, які стосуються, зокрема, захистом прав постраждалих від війни і загалом наслідками війни, що ми будемо робити після того, як Україна деокупує території, які наразі знаходяться під контролем Російської Федерації. Ви оптимістка, так? Я оптимістка, так. Ми над цим, принаймні, працюємо, думаємо про те, що... Що ми будемо робити, тому що насправді є запитом від суспільства підтримка зв'язки з мешканцями окупованих територій. Відтак ми мусимо розуміти, як вони живуть, і власне допомагати їм та тим, чим ми можемо допомагати. Звичайно, можемо. Принаймні можемо не погіршувати їхнє життя і не лякати, що після того, як Україна поверне свій контроль, сядуть в тюрму. Але ми думаю, про це ще поговоримо. Що стосується, до речі, зразу вас хочу спитати, чи от ви для себе робите якусь градацію Крим, Донбас і новоокуповані південні області? Бо це просто тупо питання часу. Скільки люди пробули в окупації, в них ж відповідно трошки змінюються обставини. Одна справа, якщо людина, давайте я зовсім тупорила скажу, якщо людина умовно там в якийсь Чаплинці на другий місяць побігла брати російський паспорт. Інша справа, якщо людина живе 8 рік там в Краснодоні, в неї вибори невеликі є. Брати неї, про Крим я взагалі мовчу. Чому я її питаю, чи є якась градація в цьому сенсі? Складно сказати про градацію, тому що відповідно до законодавства ми не розділяємо окуповані території, бо вони окуповані однією тією ж країною в рамках одного і того самого збройного конфлікту, в рамках агресії проти України. Але дійсно по наслідкам це дуже різні речі, і вони дійсно, тривалість окупації впливає насправді на багато речей. Але що ми бачимо, наприклад, в справі про примусову паспортизацію, що Російська Федерація, те, що вона обкатала в Криму практику примушування, створення умов, де ти не можеш не взяти паспорт, потім вона з 19-го року обкатує на Донеччині і Луганщині. А тепер вона просто семимільними кроками робить це те саме, тільки дуже в пришвидшеному режимі, дуже закручуючи гайки для людей, які на територіях знаходяться, які окуповані після початку широкомасштабного вторгнення. Тому ми розділення бачимо по наслідках, але я не жила в окупації тривалий час. Я була трошки в Криму, там буквально місяць після початку окупації в 2014 році. Але нам дуже складно сказати, що людина, яка живе в окупації 2 місяці, вона якось в іншому зовсім становищі знаходиться, ніж та, яка була в Криму, тому що Російська Федерація по-іншому робить. Вона робить більш агресивно, вона більш агресивно впливає на людей, вона більше застосовує насильство. Тому сказати, що там півроку окупації це не те саме, що 10 років, тому що там півроку вони би ще не провідчували цю окупацію, нам складно зараз, тому що це дійсно Росія трошки по-іншому впливає на людей і більше застосовує насильство. Чи ми відмічаємо, документуючи воєнні злочини, наскільки масово Росія застосовує насильство. Знаєте, який момент, мені здається, ви як людина, яка з Криму, так тим більше маєте, і це дуже добре зрозуміти. Крим то вони одразу включили до складу Російської Федерації, а 8 років на окуповане ОРДЛО, те, що ми називали, це ж просто... чорна діра, по-іншому не називаєш. Тобто навіть з точки зору цього ублюдочного російського законодавства, воно там не діяло взагалі ніяк. Воно не діяло, зате вони там копіювали радянські різні кодекси, наприклад, кримінальний, в них фактично скопійований з кодексу радянського. Але що бачимо, ми з 19-го року бачимо, що вони там примусово умовно створюють умови, за яких люди мусять брати російські паспорти. Але вони більше не робили, як в Криму. Вони не автоматично надавали громадянство. Вони вивозили людей автобусами в Росію, щоб вони отримали російські паспорти, що змусило власне український уряд прийняти постанову або розпорядження, яким просто певні відділки
є так зване Федеральної міграційної служби РФ, сказати, ми з цих ФМС ми визнаємо паспорти. І просто цей список величезний тих підрозділів, де ми знаємо, за даними нашої розвідки, вони отримали паспорти, і ми таким чином їх не визнали. Тому що фактично росіяни імітують нормальну процедуру отримання паспортів і навіть змушують громадян України записувати присягу на відео. Зараз те, що нам повідомляють з окупованих територій, типу, щоб потім сказати, де вони самі хотіли. А там, чи вони хотіли інсулін купувати, там, отримувати і жити, це вже питання інше. Ну, мені ще здається, тут треба бути свідомими того, що новоокуповані території, це вже скільки часу окупації? Це вже не кілька місяців, це вже 2 роки. І за ці 2 роки треба десь працювати, треба щось їсти, треба десь брати ці пенсію, брати ті ліки, якось дітям вчитися. Це просто умови життя на даний момент. От я, до речі, хотів вас питати, окей, а є якась от зрозуміла позиція дійсно українського уряду? Ну, понятно, там все до 24 лютого 22 року там більш-менш ясно, а зараз? От що ми робимо? Як ми ставимося до всіх історій? Це дуже цікаве питання, тому що в нас є закон про забезпечення прав і свободи громадян і правовий режим на тимчасово окупованій території. Ми включили території всі в цей перелік окупованих. Ну, фактично, ми сказали, всі ці окуповані території. І там є стаття, яка каже, що ми не визнаємо автоматичне примусове набуття громадянства Російської Федерації. А що значить примусове? Оце хороше питання. Власне, і воно не прописано. Тому ми фактично кажемо і міжнародні партнери, ми не визнаємо громадянство, яке отримують в окупації, хоча б тому, що ми документи окупаційні. А якщо ти колабораціоністи, вибачте, їх же вони ж там теж є. Да, але це інше питання, до речі. Це більше питання тільки, не про... Ура, Росія прийшла! Це може бути росіянне пропагування отримання паспорту. За саме отримання паспорту в нас відповідальності немає і навряд чи може бути, тому що водорозділ провести між тими, хто ура, і тими, хто не ура, а вимушений був бути. Ну, насправді дуже складно. А ніяк не. Якщо ви кажете дійсно, що вони тепер на камеру змушують запишувати, так то можна тоді любого колабораціоніста перетворити. Щоб будь-то взяв паспорт і змусили, що він там змусив сказати, ура, Росія прийшла, і все, і ти вже колабораціоніст виходиш. Так, власне, тому так важливо, щоб Україна як держава, де ви запитали про позицію держави. Дуже важливо, щоб Україна як держава не допускала подвійних трактувань, і що одні кажуть, все, хто бере паспорт, той зрадник, інші каже, ні, не зрадник. І тоді люди в окупації не розуміють, що робити. Бо росіяни кажуть, вас Україна списала. Тобто, бо пропаганди наші ці проколи комунікаційні дуже сильно використовує. Тобто, з одного боку, там держава каже, ми не визнаємо це громадянство. Mm-hmm. Хтось з політиків над цим починає не дуже виважено комунікувати, і ми отримуємо купу дзвінків з окупованих територій. Люди починають хвилюватися. Ну і власне тоді з ними російська пропаганда може простіше обходитися. Mm-hmm. А з іншого боку, є дослідження громадської думки. Ми досліджуємо це питання там умовно з 20-го року, і можу сказати, що на питання, як поставитися до отримання громадянства Російської Федерації на окупованих територіях і до початку широкомасштабного вторгнення і потім, власне, 70% плюс громадян України або не визнаються громадянством, або ставляться з розумінням. Тобто, в принципі, не можна сказати, що громадяни України категорично налаштовані негативно і не розуміють, чому люди отримують паспорти в окупації. Тобто, в принципі, можна сказати, що суспільна думка не така, що треба всіх там на гілку вішати за це. Я особисто точка зору, я вважаю, що просто тут ви абсолютно праві. Ти ж ніяк не особливо дійсно, якщо ці сволочі реально тепер змушують людей на камеру щось записувати, ну і як ти тоді відрізниш? Хто так, прийшов сам, а хто просто прийшов, бо, як ви кажете, інсулін треба було купити. От як ти це розрізниш? Ну це тоді треба просто переспортизацію влаштовувати після того, умовно кажучи, напевно. Може, українського паспорту переспортизувати, щоб кожна людина проходила якусь там не спецперевірку. Але ну дійсно, просто тебе визначати за фактом того, що ти просто змушений був взяти паспорт одразу автоматом, що ти враг, ну напевно, це дуже неправильний підхід. Ну було обговорення серед депутатів, що робити з російським паспортом, і загалом це питання безпеки, насправді. Тому що якщо ти один раз отримав російський паспорт, ти ж потім його не здихає. Бо Російська Федерація має якимось чином признати, що ти відмовився від паспорта, а з іншого боку підтвердити, що ти цей паспорт отримав. Тобто тут така дуже цікава ситуація, да? Тому що ну, ситуація з суддею, якого не зняли, да? Маючи він має російський паспорт, тому що Росія ну, не підтвердила, що він має російський паспорт. Це дуже красномовний випадок. Тобто нам ще про це треба подумати. Але Росія буде таким чином нам впарювати купу, де справді може впарити реальних агентів, які вона скаже, ні, паспорта, да, бо це має нове. То таке може бути. Таке може бути. І депутати направду таку ідею висували, що можливо треба ввести обов'язкову здачу цього паспорту з умовно з заявою, яким чином ти її отримав, щоб українська держава мала і ці паспорти за одного боку. А з іншого боку, да, можливо, до речі, ну і загалом треба розуміти, що на окупованих територіях є купа людей, у яких ніяких інших документів, крім російських,
російських нема, бо вони були дітьми, наприклад, на момент окупації. І в них взагалі другого документу не буде. Буде свідоцтво про народження українського зразка в кращому випадку і російський паспорт. І треба думати, а як ми зовсім виключаємо російський паспорт і кажемо, що здавайте, ми туди не дивимося. Чи ми все-таки на фотографії хоча б подивимося, чи це вообще щось да, там, що це та сама людина. Тобто тут ще інший виклик буде ідентифікації, тому що ми насправді не знаємо, яка кількість людей з окупованих територій не мають українських паспортів, чи вони скомпрометовані, скажімо так. Тобто це дуже, дуже серйозний виклик для державної міграційної служби і для системи ідентифікації. Це, в принципі, дуже. От я чесно кажучи, дякую, що ви сказали, я навіть не задумувався, по великому рахунку, да, що нам робити з цими людьми. Ми будемо кричати, що у нас мало людей. Окей, ну от люди, і що ми з ними робимо? От вони хочуть виїхати, вони приїжджають сюди, у них русські паспорти, що з ними далі? Вони одразу ким визнаються тоді? От хороше питання. От умовно кажучи, наприклад, людина з якоїсь там нової Збурівки виїхала, всіма правдами, неправдами, не знаю, там, через Крим, Грузію, через Росію, Естонію, ну як там люди виїжджають. Якось виїхала, і у неї російський паспорт, вона приїжджає в Україну, що з нею буде далі на кордоні? Якщо в неї свідоцтво про народження, вона заїде і будуть її перевіряти. Тому що, в принципі, Нова Збурівка, окей, але Сімферополь, Ялта, Донецьк, діти, які виросли на окупованих територіях, яким зараз 20, наприклад, вже вони не діти. Але вони єдине, що вони мали, тому що це ж для дітей отримання паспорта залежить повністю від батьків. Ну, якщо в них батьки, вибачте, да, там, давайте називати, да, ватани, і вони не давали дозвіл, не давали свої українські паспорти, бо за процедурою дитина, крім свідоцтва про народження, має привезти батьківські паспорти. Угу. І вони не давали паспорти, або не вивезли дитину через лінію розмежування. І все. І дитина залишилася в ситуації, де в неї немає документу, є свідоцтво про народження, і є якийсь там окупантський паспорт ДНР, наприклад. А з Росії теж не випустять по цьому паспорту, виходять, да? Його можуть, ну, росіяни випускали. Насправді ж у нас є перехід один єдиний з Російської Федерації в Україну через кордон, де, ну, там десь, де там воно в Сумській області. Так, да, і воно працює. І діти, ну, дорослі вже люди там заїжджають, і українська прикордонна служба їх перевіряє, далі перевіряють спеціальні служби, да, там служба безпеки України, але вони заїжджають. А проблема починається потім, коли вони намагаються отримати український паспорт, тому що часто в них немає паспортів батьків, зрівняти їх, ідентифікувати їх нема по чому, і починаються ці качелі сілі, де ми не можемо встановити цю особу. А що, батьки не світяться по іншим там умовним якимсь реєстрам? А нема фотографій. Нема фотографій, нема паспортів. Да, і тому починається, що це там 3 місяці, 4 півроку. Добре, що якщо вони отримують паспорти, іноді не отримують, неможливо встановити особу. І в нас такі випадки. І також що з цією людиною? Вона ходить з довідкою про те, що вона здала документи і що вона не встановлена засобами державної міграційної служби. Офігеть. І наскільки багато таких людей приблизно? Складно сказати, але десятки тисяч? Це регулярно. Я не думаю, що це десятки тисяч, тому що вони ще не виїжджають. Це постане гостріше питання, коли ми деокупуємо територію. Оце точно буде проблема. Зараз це десятки людей, які в місяць заїжджають. Хтось з них залишається тут. Хтось в Європу, звісно, їде зразу, да? Хтось в Європу, і там починається питання по отриманню документів. Ну, хорошо, що Державна міграційна служба, там, може, в них є відокремлені ці підрозділи ДП документи. Вони там приймають документи в таких дітей, ну, людей, да, молодих. Нещодавно це відкрилася така можливість. Але паспорт вони, якщо встановлена буде їхня особа, вони зможуть тільки на території України отримати. Тобто не так, що вони за кордоном звернулися, за кордоном український паспорт отримали. Тобто консульство не видає? Ні, тільки Україна. Да, складненька історія. І ви правіше, це ж проблема ця буде, особливо, не дай Бог, якщо у нас заморозиться конфлікт. От, якщо ви просто уявіть собі, от нас заморожується конфлікт. Ну, тобто ми повертаємося в приблизно 17-й рік. Масштаб. Дійсно, масштаб буде, бо люди побіжать, це 100% побіжать дуже активно, як тільки можна буде їхати якось. Так, я думаю, це 100%. І це дуже багато питань ставить якраз перед спеціальними службами, щоб ці дії були прозорі і зрозуміли, щоб людина розуміла, що окей, вона не має паспорту, але тут її там, ну, тут її документуватимуть якимось чином, встановлюватимуть її особу, що вона не залишиться на вулиці без грошей, без документів і не зможе ще звідси виїхати, якщо це хлопець. Та, ну, тобто, ага, ну, кстати, да. На секунду. Ну, тобто, да. І людина залишається, да, без підтримки, без документів, без грошей, на вулиці. Часто в них немає тут родичів, або вони в окупації, або вони загинули. Ну, нема тут їх. І вони тут в такій дуже дивній ситуації. Тут держава не може їх залишити і сказати, окей. Там, ми... А у нас є якась політика, ну, я не знаю, ну, типу, якась стратегія там урядова, яка говорить, що ми там отак-то ставимо за людей, ми їх вважаємо тим-тим-тим-тим-тим, ну, умовно кажучи, якось ставлення до людей з окупованих територій. У нас ще не напрацьовано нічого такого, так? Да?
Прямо з такої стратегії немає. На жаль, варто було б. Варто. Ну, насправді, виходить так, що ми декларуємо, що ми ставимося до них як до громадян України. Так, в них є певні проблеми, але ці проблеми вирішуються, ну, я би сказала, що доволі там в ручному режимі зараз. При Мінреінтеграції є такий штаб, який займається сприянням поверненню українців з окупованих територій і Російської Федерації, ті, які були депортовані, наприклад, та, коли росіяни захопили частину території України після початку широкомасштабного вторгнення. І там більш-менш в ручному порядку скоординовані донори, які готові надавати психологічну допомогу, таку, якусь фінансову, юридичну, оплачувати адміністративний збор, бо ж треба заплатити за паспорт. І є позиція міністерства, що вони готові селити в місця компактного поселення, там, де зараз проживають тимчасового поселення внутрішньо переміщених, хоч якщо таких людей готові селити. От, ручний режим повністю. Не знаю, наскільки системно можна ці проблеми вирішити, але держава не може їм платити гроші, що важливо, а вони не можуть отримати банківський рахунок і так далі. Тобто тут питання, яке хоча б тим, хто приїхав, маємо допомагати. Окей, у мене тоді, ну, щоб вже цю тему, бо далі ми трошки ширше поговоримо про взагалі питання подвійного громадянства і так далі. Але мені цікаво такий момент, вашу точку зору. Справа в тому, що у нас же те, про що ми з вами перед ефіром говорили, що, ну, очевидно, за оцінками науковців, от, наприклад, Тела Лібанова про це говорила нещодавно, яку я прям дуже поважаю, з точки зору її прогнозів, вони дуже мрачні, тому дуже так і буде. Ну, ми по оптимізму вже об'їлися отак. Давайте на речі реально дивитися. Тобто, що у нас буде населення, ну, дай Бог, щоб 1,025-1,027 мільйона. Нам дуже будуть потрібні нові люди. І от є багато голосів, які кажуть, що, ну, дивіться, а звідки нам брати людей? А давайте ми якісь програми, ну, це коли, типу, війна закінчиться, давайте ми будемо залучати сюди громадян Російської Федерації, Білорусі, ну, якісь там нормальних, типу, які захочуть тут працювати, бла-бла-бла. От як ви ставитесь до такої ініціативи? Дик, тільки не матюкайтесь, бо ви правозахисники. Це мені можна, вам ні. Не забувайте про це. Хоч я починаю скинула. Ну, вона ж директорка, вона розуміє, що вона не може. Ох, хай. Да. Це називається делегування повноважень. Да? Ну, так як ми про особисту думку, тут завжди можна говорити про песимізм, оптимізм і так далі, але, ну, з моєї особистої позиції, ми маємо зробити максимально все для того, щоб залишилися ті, хто зараз є, вони ще додатково не виїхали, і ті, хто зараз на окупованих територіях, в тому числі залишилися на території України, бажано на тих територіях, тому що щоб їх відновлювати, нам потрібно буде і населення, щоб ті території відновлювати. І тому перші політики — це якраз щодо того, щоб не відбирати усіх підряд в окупації громадянства, і для того, щоб працювати якраз над тими стратегіями, як ми зараз ставимося до наших громадян в окупації, і що ми будемо робити з цими громадянами після деокупації цих територій, щоб вони вже були прогнозовані, передбачені зараз, щоб ці люди розуміли, які в них перспективи, коли прийде цей час. Або хоча б перетягати їх звідти, якщо вже не вийде. Абсолютно, якісь цікаві пропозиції, тому що ми спостерігаємо за тим, що робить Російська Федерація для того, щоб наших громадян перетягнути, в тому числі, на свою територію. Їм, тим, хто виїхав на територію Російської Федерації без нічого, їм пропонується фінансова допомога, їм пропонуються сертифікати на житло, їм пропонуються пільги для вступу в вищі навчальні заклади. Тому це дуже така от приваблива перспектива для тих, хто не має нічого. Коли вони попадають в Україну, ми бачимо, що немає ніякої єдиної стратегії. Але грошей немає, це ж теж правда, з іншого боку. Ну, у нас же дійсно їх нема. Ми живемо в соцеконому, наш ви прекрасно розумієте. Тупо за рахунок західних платників податків. Давайте чесно скажемо, і це правда. І що нам з ним робити? Ми не можемо зараз багато. Я тут прям не те, що я адвокат влади, але просто, ну, йомаю. А звідки ми візьмемо зараз ці всі гроші, якщо у нас не вистачає на тупо зарплати лікарям там і так далі, тільки працюють, розумієте? І що робити тоді нам? У західних донорів просити на це? Це 100% так, але окрім цього, нам треба мати прозору, зрозумілу міграційну політику. Нам треба, щоб вона була виважена, да? Тому що ми бачимо і знаємо, наскільки скільки кіл пекла проходять мігранти в Україні. Насправді це, ну, така позиція, так свідомо, мені здається, України, що ти український громадянство не отримуєш у віки віков. Ну, тобто, це просто це дуже складно. Та очевидно, що для іноземців ми не дуже сприятлива, ну, мені здається, не дуже сприятлива перспектива тут. Тому ми маємо, ну, мені здається, критично переглянути цю історію. Плюс також в контексті окупованих територій хотіла сказати, що це також питання до нового законопроекту, який був ініційований президентом України буквально 23. Отакий законопроект, який про множинне громадянство. Оцей. Він 4 роки, да? Який зараз ініційований, да, і там є блок, власне, який нас більш дуже затурбує, тому що він стосується, може стосуватися і окупованих територій. А що ви маєте на увазі? Там вже нова редакція закону про громадянство України. Там є стаття про втрату громадянства. Так. Основи втрати громадянства. Ну, і що? І серед підстав для втрати громадянства є дві, які нас трошки турбують. Перша – це добровільне отримання громадянства іншої країни. Ну, це от, власне, а що таке добровільне? Добровільне – це подача заяви.
Тобто ми опять повертаємося до історії, що людей можуть змусити на камеру наговорити, а потім... Так і є. Тобто вони змушують людей, вони імітують нормальну процедуру отримання громадянства, що людина сама хоче. І вона мусить формально написати цю заяву. Тобто теоретично, зараз законодавство може торкнутися наших людей в окупації. І вони про це знають, і росіяни це комунікують їм. Тобто нам це не дуже гарна історія. Нам треба все-таки трошки зваженіше ставитися, або детальніше виписати, яке громадянство ми не визнаємо, внести зміну до закону. Або тут все-таки трошки зваженіше, піти до цього. Там не написано, і мені от цікаво, вибачте, я просто не бачив, тому цікаво ваше... Тобто добровільне отримання громадянства якого? Країни-агресора. Держава-агресора, тільки так. Держава-агресора. Тобто, наприклад, якщо ти взяв італійський паспорт, то український ми не забираємо, правильно? Так. І друга – це те, що ми бачимо, це інша історія, це також потребує... про це треба думати. Але зараз на окупованих територіях, як і було, є кампанія примусової мобілізації. Але тільки вони не просто мобілізують їх зараз примусово, але вони змушують підписувати контракт, створюючи умови. Да? А служба в цій армії за контрактом – це однозначно, власне, також втрата громадянства. Так, але тут треба також розбиратись в кожному кейсі, що не всіх під одну грібінку, ми зараз робимо. А отут уже, вибачте, я давайте вам, ви з одного боку праві, але з іншого боку, можна я прям дуже жорстоку річ скажу? Розумієте, серйозно, дивіться, коли мова йде, наприклад, про хоча це теж ідіотизм, що ми будемо розділяти свої території. Я маю на увазі, розумієте, одна справа, коли там людину забріли, опять же, в якоїсь чаплинки. Так. А інша справа, якщо там хлопець умовно досидів до 18-19 років в Донецьку, і його забрілі в армію Росії, розумієте? Є ж різниця. Я з вами погоджуюся. Там саме тому мова про те, що дивіться, будь-яка мобілізація, призов на окуповані території – це воєнний злочин. Це але злочин, є нюанси, да. Але є нюанси, да. Да, а як їх прописати таким, щоб їм градацію по областях влаштовувати? Можна хоча б проводити слідство детальне, щоб з'ясовувати, як людина там опинилася. Тому що ми бачили на початку широкомасштабного вторгнення, ми за цим слідкували, що люди, навіть якщо вони повідомляли, що їх, при тому повідомляли і було зрозуміло, там були свідки, що їх забріли мімо їхньої волі, вони все рівно отримували сроки, високі сроки за державну зраду. Тому що вони фактично перейшли на бік ворога. Тобто тут більше таких не буде масово, таке не є масовим основою для втрати громадянства, але це те, де треба все-таки прописувати з урахуванням війни, бо у нас триває війна. Дуже чітко прописати, що мається на увазі. Це тут ви праві, звісно, тому що тут є дуже багато нюансів. Особливо про це добровільне отримання паспорту громадянина Російської Федерації, це дуже важливо. Тому що ми слідкуємо за тим, яким чином в окупації діють окупаційна влада, і це дуже брутально. Насправді. Ці ж уроди це використають, ви праві. 100% це використовують. Так, вони вже це використовують. Процедура, оця заявницька, вона якраз для того, щоб і це все показати як добровільність. Щоб всіх пов'язати і потім сказати, ви ж там злочинці. Вони зробили висновки по Криму, тому що за Крим їх дуже сильно, за те, що вони автоматично надали всіх, кого була прописка кримська, надали громадянство, власне, як Сінцов. Це ж пішло в суд. Тепер вони, починаючи з Донецько-Луганської області, вони переграли, вони постійно приймали якесь законодавство, яке полегшує отримання Російської Федерації громадянства, а потім просто створили умови, де ти не можеш всередині населеного пункту перейти через блокпост. Власне, ми зараз говоримо про дуже цікаві речі, на мій погляд, про подвійне громадянство. І від історії про окуповані території, це дуже важливо. Тепер мені дуже цікаво, в принципі, позиція по цьому законопроекту. В якому сенсі? От великий же ж був скандал на минулому тижні, коли спочатку радник, це прям, я не знаю, це як тавро, як для мене, менше з тим, радник голови адміністрації, Офісу Президента, пан Лещенка, вийшов з контроверсійною заявою про те, що давайте, значить, європейські країни будуть, по суті, виганяти українських біженців назад. І потім вийшов президент Зеленський і заявив уже напряму, що він взагалі вважає, що, наприклад, оця допомога, яку отримують українські біженці, мають, йти в українську державу, а я так розумію, українська держава має потім туди в Європу і відправляти, чи, я не до кінця зрозумів логіку. Коротше, ваша точка зору і по цій проблематиці, бо це ж стосується подвійного громадянства, враховуючи, скільки наших українських біженців поотримало, я не знаю, чи вже отримало, але я думаю, якраз от в цей рік почнуть отримувати громадянство інших країн. Я можу почати, що ця заява не те, що контроверсійна, вона викликала стільки обурення,
Ви собі уявляєте, скільки мені написало людей з Європи, і в мене просто тупо лічка вибухнула просто після цього. Тому що не може держава, це не державницька позиція. Якщо ти єдине, що ти робиш для того, щоб люди повернулися, просиш міжнародних партнерів. Поліцая і в концлагері справимо, да, одразу, от, чи як? Обурило це, що для того, щоб люди поверталися, потрібно, щоб умови були створені тут. А які умови створені тут, щоб люди поверталися? Ніякі. Є робочі місця тут, є якась гарантована безпека, навіть не лишиться безпеку за дужками. Але робота, питання садочків, питання освіти, тому що ти сюди повертаєшся, наприклад, да, люди в Харків, якщо захочуть повернутися, там нема жодної школи, куди ти можеш віддати дитину, вона буде вчитися, там все онлайн. Тобто питання в тому, що куди людям повертатися, скільки зруйновано тисяч одиниць житла, нема цього житла. Тобто, фактично, люди не створили умови, куди повертатися, але перспектива є, що створять проблеми перебування в країнах, які їх прийняли. А що, європейці реально на таке можуть піти? Давайте чесно скажемо. Ну, типу, really? Тобто, німці скажуть, ладно, всіх нафіг, в поїзд, домой. Я думаю, що такого не буде, тому що вони зацікавлені також в наших людях. Я думаю, що в них є зацікавленість в тому, щоб наші громадяни там були, певно. Можливо, ну, очевидно, що там скорочується рівень допомоги. Ну, зрозуміло. Логічно. І це логічно, тому що вже все-таки піде скоро третій рік, на секундочку. Пора визначатися. Друге питання, що я думаю, що ведуться перемовини, щоб там не було довгострокових питань, пов'язаних з наданням громадянства. Тобто, що зараз це програма тимчасового захисту, я не дуже обізнана, наскільки вона може бути, тому що фактично це безпрецедентна історія, коли, коли нарешті цей тимчасовий захист таким чином був застосований. До 25-го року це буде ще програма тимчасового захисту. А так? Далі все, я думаю. А далі або вона продовжиться, або вже починається і мають перед країнами стояти задачі по інтеграції людей. Тобто, я думаю, що зараз, і принаймні я такі думки чула від державних представників державних органів України, що вони ведуть перемовини, щоб цих інтеграційних програм було менше, щоб люди не включалися в життя громад настільки легально, да? Щоб вони все-таки там тримали цей зв'язок з Україною. Але знову ж таки, це питання в тому, що дуже багато людей, скільки зараз? 6-7 мільйонів, да? Зараз офіційно 4 мільйони, напевно, не офіційно, ще а більше. Що інтеграційна, мені цікаво, що мається на увазі? Тобто, ну, вони ж все одно там, ну, якщо ти там не зовсім уже балбес, то ти, напевно, працюєш там якось там дитину в школу віддав, тобто, що значить, які інтеграції? Тобто, мені цікаво, як можна обмежити цей момент? От я не розумію. Що ми можемо, от окей, уявіть собі, що ви Сергій Лещенко. Вибачте, це неможливо. Окей, що обмеження, окей, в якому сенсі? Тобто, що ми можемо просити, щоб німці і голландці що не робили? От, типу, от з їх точки зору. Сказали, ми не будемо вашу дитину вчити німецькій мові, чи що? Ну і я просто. А які там інтеграційні програми? Що мається на увазі? Це що? Мені складно сказати, тому що я не знаю про ці перемовини, але 100% ця дискусія, яка вилилася в паблік, це те, що ну, відбувається на неофіційному рівні або офіційному, але перемовини, які не публічні. Так, щоб українські біженці все-таки не могли на довготривалій основі залишатися в європейських країнах, а поверталися в Україну, щоб не були там створені такі умови, щоб вони отримали громадянство. Я наскільки я це розумію. Тобто про громадянство мова саме? Я думаю, що так. Знову ж таки, це мої здогадки, тому що це лише з контексту можна зрозуміти. Принаймні, я такі для себе висновки роблю, що, власне, якщо європейські країни зацікавлені в тому, щоб наші громадяни там залишалися, інтегрувалися і, власне, допомагали їхнім економікам в тому числі, то Україна, звичайно, зацікавлена, щоб громадяни України поверталися. Це зрозуміло. Але поки що потужності створити в Україні умови, які можуть дозволити закликати людей повертатися, в нас нема. До речі, спроба прописати такі умови була, тому що коли після початку широкомасштабного вторгнення була така створена Національна рада з питань відновлення України від наслідків війни. І це ще влітку, вони те, що вони потім на Лугану возили, уряд. Був розроблений такий величезний план. Да, і в цьому плані один там було 24 напрямки, 24 робочі групи і напрямки діяльності. Один з напрямків був про повернення. І там, власне, більше було про гармонізацію законодавства, про те, щоб там були певні пільги при поверненні, різні програми відновлення. Але, знову ж таки, цей план, він залишився планом, і він знаходиться там, де він знаходиться, на сайті Кабміну можна його почитати, але він не був ані чимось закріплений якимось рішенням, ані впроваджений в життя. Тому зараз можемо лише говорити про те, що ефективних програм для того, щоб люди поверталися, нема, а якщо їх нема, то не можна. Тим більше це комунікувати європейським партнерам, щоб вони припиняли якусь програму підтримки українців, щоб ті начебто поверталися від примусу, тобто тому що вони вимушені повернутися в свою країну і тут шукати кращої долі. Ну, я абсолютно погоджуюся, моя особиста думка така сама, що це просто якісь, ну, типу, буквально залякування «повертайтеся або».
Так, так воно не спрацює. А на кого воно подіє? Ну, камон, ну, давайте чесно. Це заохотить людей навпаки, дійсно, посилити свої зусилля щодо того, щоб здобути громадянство і закріпитися в тих країнах, в які вони виїхали. Тому що, все ж таки, вони там провели вже певний час. Навіть ті, хто там підтримують дистанційне навчання в українських школах і так далі, там дистанційна робота, хто собі це може дозволити. Вони все одно будуть переключатися на те життя, яке в них є зараз. Тим більше, якщо для цього будуть створені умови. Є ті, хто хочуть повернутися, вони чекають можливості повернутися. Але так як вони не бачать ніяких умов, і все, що робиться, це тільки ось ці ультиматуми без будь-якого поля, облаштованого в країні, для того, щоб люди мали можливість, мінімальну можливість повернутися. Ніхто навіть не каже про пільги. Це просто про систему, для того, щоб тут можна було вчитися, тут можна було працювати, і для тих, хто втратив житло, було де жити, власне. Ну, це найголовніше питання. От я вибачаюся, от мене, знаєте, яке перше питання виникло? Окей, ладно, у мене там теж є теплі почуття, наприклад, до мешканців, вибачте, Ужгорода чи Львова, які під шумок, ми знаємо, що таких багато. Окей, а що робить, наприклад, людям з Маріуполя? Їм куди повертатися? От ви мені скажіть, будь ласка, чи там мешканцям, не знаю, Бердянська, чи ще куди? От куди їм? На деревню дідушки повертатися? Ви йому, я не знаю, там хоч житло платіть. Понятно, нет денег. Ну тоді про які ультимати мова йде? Я просто не можу розуміти. Що це за підхід взагалі до людей, які реально втратили все? Ну і далі що? І з цими людьми насправді ще не враховано те, наскільки вони травматизовані цим досвідом. І ми коли говорили з тими, хто були депортовані з Маріуполя і змогли виїхати з території Російської Федерації на територію Балтійських країн, вони не були особливо раді тому, в яких умовах вони є. Але в них єдина думка була про те, що ми хочемо повернутися в Маріуполь. Вони, їм болить повертатися в Україну, але не в те місто, з якого вони. І тому цей контекст потрібно теж враховувати. Ми не враховуємо, що цим людям боляче просто повернутися в Україну, а не туди, де в них все життя. Да, цікава історія. До речі, от, ну, але в принципі, множинне громадянство – це ок, я думаю. Тут ніяких проблем в цьому немає. Навпаки, щоб втримувати людей, щоб вони не втрачали українське громадянство. Це не є проблема, в принципі, я так розумію. Ні, не є. Ну, тим більше, що насправді сприйняття українців, якщо людина має громадянство України, незалежно від інших громадянств, ми вже зараз його сприймаємо громадянином України. Тобто, фактично, в нас де-факто є ситуація, де людина може мати інше громадянство, але з огляду на таку норму закону, ми його сприймаємо громадянином тільки України. Тобто це наявність інших громадянств може обмежити право обіймати певні посади, але взагалі... Та опадковувати можна подвійно. Вибачте, це гетьманцева причина. Так, хороший режим. Ти ваше віно. Серйозно, це там заробляєш бабосик в Лондоні, іди сюди, плати, ти ж у нас український громадянин. Це ідейку підкидаю. Наповнення держбюджету, там от це все. Так, є питання. Ні, я жартую, насправді. Ні, так не можна робити. Це не робить, взагалі, мені здається. До речі, цікаве питання. Ну, але ж, до речі, мені цікаво. Якщо, наприклад, американські громадяни... Так, ну вони ж працюють, наприклад, тут не як українські громадяни. Вони продовжують бути просто американськими громадянами, які працюють де-інде, і тому вони платять податки в Америці. Ну, так, вибачте. Це не про... До речі, цікаве питання, от, наприклад, якщо у людини дві паспорта, і вона працює десь в іншій країні, то вона хто? Тоді з точки зору українського платника податків. Пишіть коментарі. Ні, ну серйозно, от дивіться, от український громадянин, він працює в Німеччині, він отримав теж німецький паспорт, він там офіційно працює. Він же не зобов'язаний платити тоді платник, як платник податків в Україні, податки по ідеї? Я думаю, ні. Але... Ну, я експерти. Ну, це теж, треба, до речі, дуже цікавий момент. Я так розумію, що якщо ми вводимо це множинне громадянство, нам прийдеться переписувати велетенську купу законів, чи ні? Воно ж має за собою потягти там купу законодавства, яке от так одне за одного гроному так нанизано. Де у нас же всюди написано про єдине громадянство, в Конституції написано єдине громадянство, до речі. Ну, власне, так нічого нам не заважає сприймати людину як таку, яку має тільки українське громадянство. Ми зараз це робимо. А в Конституції написано, що тільки таке одне? А воно трактується, ну, ми вже до сих пір не маємо такого трактування там Конституційного суду. Хіба чи це маємо? Воно точно це воно прямо одне єдине, чи воно сприймається як одне, тому що громадянство це про зв'язок людини і громадянина. Якщо в нас є цей зв'язок з громадянином України, то why not? Ну, я от чисто, я не знаю, я от тут нічого стверджувати не буду. Мені цікава ваша думка, тому що я от, до речі, мені от цікаво, по-моєму, якщо мені пам'ять не зраджує, здається, у нас колись була ця історія. Я вже не пам'ятаю, в якому контексті, і здається, Конституційний суд говорив, що типу ми визнаємо єдине громадянство. От мені тоді цікаво. А оцей законопроект, який внесли, так може спочатку треба хоча б зміни в Конституцію внести? Конституційний суд. Ми ж не можемо це робити. Ні, ну це народні депутати для цього є, які будуть це голосувати. І 300 голосів у нас поки що в Раді є. Ну, вони ж не всі такі.
міняти. Не можна під час війни міняти конституцію. От, власне. У нас є захист. Да, тому, на щастя, ми нічого не можемо зараз змінити. А тоді як цей закон приймати? Тоді поясніть, чи це просто популізм чистий, який не буде прийнятий? Я думаю, що це, да. Подивимося, що скажуть парламентарі, тому що нас Верховна Рада не місце для дискусій. Хоча ж шкода, що насправді під час воєнного стану у нас дійсно припинився якийсь контакт з народними депутатами. А він реально припинився? Навіть у вас, от, наприклад? Ну, він значно складнувся. Ми, наприклад, не можемо вже, це, наприклад, другий рік зустрітися з головою комітету, з яким ми раніше працювали, ну, комітетом з прав людини. Це хто у нас, нагадайте? Задорожний. Ми навіть не знайомі. Його поставили на позицію, ми написали листи неодноразово вже про зустріч, але з нами не зустрічається і все. Тому, в принципі, та. Другий рік. Другий рік, так. Ми знову не писали, не сказали, що не треба нам зустрічі. Тобто, насправді питання... Так, навіть не треба зустрічі? Ні, не треба, що ми в робочому режимі якось справимося. Тобто, насправді є питання по тому, що... дивіться, у нас медійників нема. Нема, туди нема. Подивіться, які там контакти на сайтах комітетів. Тривалий час не було навіть складів комітетів і списку депутатів народних. Не було. Зараз там всі контакти ведуть на онлайн-форму. Ти не знаєш, ти не контактуєш з секретаріатом комітету, навіть якщо ти там подаєш якісь пропозиції, не можна долучитися до нам, або це дуже складно долучитися до засідання комітету, які всі онлайн. Навіть це не питання безпеки. Мені здається, це питання в тому, що ну цей режим сподобався, що він комфортний, бо нема нікого зайвого, ніхто не прийде на засідання комітету. Раніше ми могли заявити, що там ми хочемо прийти. Ми просто приходили, там знаходилися в приміщенні і могли ж там руку підняти. Нам навіть слово могли дати. Зараз іноді да, навіть а зараз такої змоги немає. Окрім, напевно, громадські організації такий зв'язок мають і можуть комунікувати, але ми по темах, які стосуються реінтеграції, які не можуть формуватися на вулиці. Да, вони мають формуватися, ну і обговорюватися, в тому числі народними депутатами. Хоча ну, складно зараз, та, там дуже заполітизовані ці теми, а було б цікаво поговорити про колабораціонізм і про якусь люстрацію. Тобто ці речі мають обговорюватися всередині там, Верховної Ради. А такого майданчику в нас насправді зараз немає, дуже шкода. Сподіваємося, що це буде виправлено. Ну, це треба було б 100%, бо що це таке, коли Верховна Рада перетворилася в якусь фікцію, хоча у нас, нагадаю, парламентсько-президентська республіка. До речі, от ви сказали слово колабораціонізм, теж дуже цікава історія, вона ж напряму пов'язана з тим, про що ми говорили. Тому, ну, кажучи, як довести, що людина є свідомим колаборантом з ворогом? Ну, коли вона там на камеру «Ура, Росія», ладно, окей. А якщо просто десь записано, що вона бере паспорт? Коротше, от, поясніть, будь ласка, цей момент. Там я, до речі, великий прихильник закону про колабораціонізм ще 17-го року. І думаю, якби ми його прийняли, дуже багато що змінилося. Але от дійсно з тим, що у нас різко збільшилась кількість, на жаль, окупованих територій, тут дуже багато питань виникає. Коротше, що про колабораціонізм цікавого, як ви сказали? Питання в тому, як він виписаний. Це потрібно починати з того. І тут тоді звідси і виникають всі ці питання, а хто є, а хто не є. Тому що так, як він написаний зараз, то, ну, по суті, особливо ті території, які окуповані з 14-го року, там підпадуть всі. Тому що так, як він виписаний, туди можна підписати будь-що. Так, як ми говорили, наприклад, у нас було дослідження з цього питання, ми говорили з правоохоронцями, і в них так само немає єдиного розуміння, як окремі положення там трактувати. Наприклад. Що вас більше це питання викликає, мені цікаво. От мені цікаво, от взаємодія з державою-агресором. Так, от термін поїхали. Взагалі широчезний. От що хочеш туди, те і підписуй. Питання, а не прописано конкретно? Тобто, умовно кажучи, одна ж справа, якщо людина працює там в Є Литовці. Сфери, є сфери. Але конкретно, наприклад, економічна взаємодія. Що це означає? От що це означає? Це не прописано. Окей, якщо ти платив, ти працював ти платиш там уборником і платив податки, це вже теж економічно чи ні? А тут навіть немає єдиного розуміння в прокуратури. Один прокурор каже, що я так не вважаю, того, що ми тоді посадимо всіх кримчан. Але каже, що мої колеги вважають, що да, треба всіх, хто платив податки. Наприклад, ну от ти там взяв лоток на базарі, ти там, не знаю, трусами торгував. Це теж злочин чи ні? Буде зараз це написано злочин. Так, буде все залежати від того, як себе буде почувати той, хто веде цю справу, і той, хто буде її розглядати в суді. Чи буде він це вважати колабораціонізмом, хорошо, чи ні? Ладно. Це окей, а от мене дуже цікавить, мене дуже сильно переймає питання вчителів. От як ми вчителів розглядаємо? Це колабораціоністи чи ні? Бо, от, чесно кажучи, у мене дуже велике питання, бо вчитель – це основа будь-якої окупаційної системи, правда ж? Чи ні? От як ми їх сприймаємо? Адміністрація – основа будь-якої окупаційної системи, так. Тому що вчителі не проводять урядування на Але ж вони не вчать дітей всьому тому лайну, що йому спускають? Чи всьому лайну? Це ж питання, чи всьому лайну вони вчать? Ну, тобто, яким чином ми можемо оцінити? Якщо вчитель математики викладає математику, як нам оцінити, де окупуючи територію, що вона або він якесь лайно викладав нашим дітям? Ну, як?
історія. Окей, історія. Окей. Історія. Тобто ми по предметам маємо прописати? Ні, так не можемо, тому що є вчителі математики, які проводять виховні години, уроки уважними, розповідають про Путіна. Ну, значить, тоді звиніться. А є ті історики, які цього не роблять. І це неможливо розділити в кримінальну порядку. В чому проблема законодавства, проти якого ми були з 18-го року? От коли вперше 18-го? Там же було законопроектів, він вже не один був, насправді. Він тільки зараз, по той статті, яка була внесена в 22-му році, 12 законопроектів. Змін. Тих було ще більше. Але питання в тому, завжди питання в тому, як ми визначаємо співпрацю. Бо колабораційно це рівно співпраця. А співпраця це настільки широке поняття, що можна прибирати в адміністрації окупаційній, і ти співпрацюєш. Можна чинити електричні мережі, і ти співпрацюєш. Можна торгувати на ринку, і ти співпрацюєш, тому що ти дозвіл. Ну, хорошо, а ваш підхід тоді, який цікаво, окей, я зрозумів, ну і? Ну, дивіться, зараз, наприклад, в статтях, коли ми говоримо про некерівні посади в окупаційній адміністрації, це, по суті, там, ті, mm-hmm. хто можуть там оформляти соціальну допомогу, пенсії виплачувати і так далі. Так, як воно прописано, це ти займаєш посаду, ти автоматично колаборант. Там немає... А це неправильно, ви вважаєте? А там немає ось цієї інтенції. Потрібно дивитися, чи мала людина намір нанести шкоду безпеці держави Україна. Тому що це, в принципі, злочин це проти чого? Проти національної безпеки. Чи впливає ця людина на національну безпеку? Тим, що вона виплачує пенсії. Навіть не виплачує, а просто веде ці документи. Ну, вона підтримує... російське законодавство, вона діє в системі російських органів, та-та-та-та-та. Тобто, в принципі, ну, яка був би я прокурором, от так. Яка суспільна небезпечність цього діяння? Тут можливо навіть говорити про ступінь небезпечності і відповідно відповідальності. Чи має це бути кримінальна відповідальність з... Оце дуже хороше питання. Це, і з величезними строками ув'язнення, це дуже хороше питання. Чи це може бути позбавлення прав просто, так. Наприклад? Чи може це бути люстрація? Оце дуже хороше ви питання задали. Це, да, це. І як ви вважаєте, знову ж таки? По вчителях? Важливе питання і дуже тригерне, дуже болюче. Власне, дуже болюче для освітньої сфери, насправді, так. І мені здається, зараз там якоїсь універсальної відповіді немає, і її треба напрацьовувати, обговорювати. Тому що є вчителі, які виїхали, і вони сильно втратили. А є ті вчителі, що залишилися, а є вчителі, які залишилися під примусом, тому що нам також відомі випадки, коли людей примушували, так? Коли Російська Федерація намагалася імітувати, що все хорошо, і вони в 22-му році намагалися відновити освітній процес. По Херсону пам'ятаю ці історії. Вони багато було, точно. Вчителів фізично змушували. Це навіть не питання було, що вони хочуть, не хочуть, але що вони там залишають. І, до речі, частині шкіл, щоб підтримати, їм продовжували платити українську зарплату, точно. Щоб вони не виходили. Так. Власне, бо вони продовжували навчати дітей дистанційно. Так. Тобто, в ситуації, коли стається окупація, дуже часто складно провести це, знаєте, тут біле, тут чорне. Треба розбиратися. І рішення, яке узагальнює і підходить до всіх, воно погано. Але ж ви розумієте, що нам треба, от ви кажете про деокупацію, я згоден, давайте вірити, що вона буде, слава Богу, але ми ж маємо в цю деокупацію прийти в моменті, коли ми чітко знаємо, що ми робимо. Абсолютно. А не так, ну, час будемо думати. І тоді оце буде якщо так буде, ви ж розумієте. Власне. Тому пропозиція в нас була така, що нам треба виділити, які діяння є дійсно небезпечними, давайте карати за них тюремними строками, погоджуємося, взагалі 100%. Кого? Кого? Давайте дивіться. Ви скажете, кого? З вашої точки зору треба карати. Будемо ґрунтуватися, тюрячки. Хочете ґрунтуватися, ще можемо ґрунтуватися на позиції суспільства. Значить, хто це? Хто топ-3 тих, кого суспільство вважає, що треба карати? Це керівники адміністрації. Само собою. Це представники правоохоронних органів. Ті, хто перейшли туди, всі ці прокурори, всі так, ці так, потім квазі такі МГБшники. А пожежники? Зараз про пожежників скажу. І третє, це керівники місцевого самоврядування. Коротше, всі ті, хто собою підтримали режим. І підписи ставить. І підписи, так. Окей, згоден. А тепер про пожежників. Насправді дуже цікаво. Тому що наше мудре суспільство розділяє правоохоронців і ДСНСників. Це показали нещодавне опитування, представляли його якраз в одрозділ, насправді. Що було питання про те, хто має продовжувати працювати, хто має, типу, яка має бути відповідь держави. Там була відповідь тюрма, була відповідь позбавлення посади, бо там можуть залишити на посадах. І були правоохоронці, поліцейські, і ДСНС. Так. І по одних по правоохоронцях люди сприймають так, що якщо вони перейшли на бік ворога 100% там вражина, або по ДСНС ні.
Ну, в принципі, логіка в цьому є. І розумієте, яка логіка? Хоча це логіка, теж мінти. Да, але логіка забезпечення життєдіяльності території. Ну, насправді, і правоохоронці теж про правопорядок, тому що окупанти зобов'язані, да, є зобов'язані окупанти забезпечити правопорядок. Ким вони це мають забезпечувати? Також питання, але залишимо його зараз. З іншого боку, це комунальне підприємство і держадміністрація, які там утворюються. По комунальним підприємствам також суспільство, в принципі, якщо ми там у середньому. Тобто електрик не повинен сидіти. Так. І якщо чесно, це підпадає, під, можливо, не детальніше розповість про це, але під норми міжнародного гуманітарного права, де, в принципі, є статті, де люди, які мають залишатися на території, забезпечити життєдіяльність, типу медиків. А, кстати, медики. А які лікують, наприклад, поранених російських вояків? Це як тоді? А як вони несуть відповідальність чи не несуть? Ні, ну тут вони мають зобов'язання за свою професію, що вони лікують. Коротше, медики – ні. Абсолютно ні. Там питання вже тільки тих, хто має керівні і адміністративні функції, і там уже до них можуть бути питання за нашим законодавством. Так. Але, в принципі, коли ми говоримо те, що Альона казала про міжнародне право і те, як облаштовано режим окупації, він же ж ґрунтується на чому? Окупація тимчасова. І, відповідно, на цій території, яка окупована, життя має підтримуватися максимально так, як воно там проводилося до того, як ця територія була окупована. Відповідно, максимально всі ті, хто забезпечували життєдіяльність цієї території, вони мають продовжувати виконувати свої функції. Вчителі, лікарі, комунальні заклади, всі, хто обслуговує. Але, розумієте, які там вчителі позалишалися? Ну, мені вам, особливо вам, пані Альона. Ви ж знаєте, які там... Люстрація, гарне рішення, обмеження права займатися, право на професію там, в деяких випадках, обмеження права займатися. А може право забирати паспорти у всіх? От, до речі, у мене була яка пропозиція, я серйозно кажу, коли були такі дискусії. Я пропонував, дивіться, ви абсолютно праві, це дуже складно провести. Тоді просто робиться, держава приймає рішення. Ми деокупуємо територію, анулюються всі українські паспорти і всі проходять процес набуття наново українського паспорту зі спецперевіркою, ля-ля та паля, от те, що ви говорите, з перевіркою по кожному конкретному кейсу. Тобто, де кожна конкретно окремо взята людина проходить просто через перевірку і вирішується, чи можна їй давати український паспорт, чи ні. Як вам така ідея? Нема ніяких оцих, як ви не любите одразу всіх під кримінал. Ні, кожного кейс окремо розбирається якоюсь там певною комісією, там можна дискутувати з кого, як вона має складатися. І, коротше, в документі, які посвідчують особи, ставить штамп «жили в окупації». Ну, як в Радянському Союзі. Благонадіжний. Ні, в одному разі. Просто, наприклад, певні там паспорти, певної серії там видачі тра-та-та видаються недійсними. І просто людина ще раз проходить. Що далі людина робить? От весь час приходить комісія, розглядає, подає документи, приходить спецперевірку, отримує український паспорт і живе і все у неї хорошо. Дивіться, в Криму 2 мільйони людей. Ну, 2 мільйони людей прийдуть спецперевірку, не бачу проблеми. А ви проблеми в тривалості не бачите? Да, технічна проблемка, звісно, є. А як по-іншому зробити? Так, питання в тому, що це неможливо зробити. Дивіться, ми навіть, якщо ми подивимося на люстраційні процедури, всі, хто там, Чехія, Німеччина, ті, які вважаються успішними. Там питання, що проведено... Німеччина вважається успішною? Після воз'єднання. Люстрація, люстрація. Вибачте, я думав... Ні, так, люстрація. Да, люстрація. Що ми кажемо про це? Ветінг, тобто про очищення влади. Так. Але там було перевірено, ну, типу, 40 тисяч людей. Це взагалі нічого. Так, власне, тому що це спроможності. Питання, чи ми спроможні. Це, до речі, дискусія, знаєте, про те, що давайте всіх сажати. Ні, я не пропоную нікому всіх сажати. Якщо ми порахуємо, скільки державних службовців було в Криму, наприклад, до початку окупації, було приблизно 50 тисяч. Якщо всі державні службовці, уявімо себе, проведемо такий експеримент, такий в голові, що всі 50 тисяч, наприклад, будуть там на місці після деокупації, вони формально підпадають під нашу статтю. Так. Так. І вони там, частина з них керівних посад, ну, хай це буде 20 тисяч. І вони мають якби сісти в тюрму. Так, плюс там є 30 тисяч вчителів, плюс там є правоохоронці, так, ну, от судді, всі люди, хай їх буде 200 тисяч, які мали б підпасти під кримінальну відповідальність. Скільки тілячих нових строїть, а? Так, власне, а в нас тюремне населення зараз 50 тисяч. 50. Тобто, це означає, що нам потрібно ще в 4 рази більше тюрем. Може, нам, звісно, у партнерів... Руська знову туфлі поставить на стіл, почекайте. У партнерів просити гроші на відновлення і побудову тюрем, буде мені... Друзі, дайте цих нам буде, може,
не дуже комфортно. Тому це буде оригінально. Так, знаєте, права людини, ми йдемо розслідувати. Дайте денег на тюрми нам, щоб було. Влада тюрми, а правоохоронці, які це мають розслідувати. А судді, які мають... У нас зараз нестача суддів, та суди там працюють. Давайте, скільки нам треба суддів, щоб тільки Крим провести? Треба, давайте спецкомісію, може, якісь зробимо. Спецтрибунал. Трійку назвемо. Це гарні практики, так? Та відновлення трійок – це гарні практики, звісно, ми не будемо ніколи до них повертатися. Ну, я вийшов, це жаль. Але це, просто, але це просто історія про те, що ми, коли наші всі сміливі ідеї про те, що можна робити на деокупованих територіях, маємо співставити з реальністю про ресурси. А це все про ресурси. Та? Тому що прокуратура Крима зараз 70 людей. Ох. Ну, тобто, наприклад. Да? Тобто... Обіцяю, що запрошу вас ще обов'язково про це поговоримо, бо тема дійсно дуже цікава, насправді. Дякую дуже за дуже цікаві теми, які ви підіймаєте. Пані Онисія Синюк, правова аналітикиня Зміна, Центру прав людини Зміна, і, власне, цього ж центру адвокаційна директорка пані Альона Луньова. Дякую вам дуже за розмову. До зустрічі.